Сьогодні ще не вибори Верховної Ради, йде Ляшко. Ну, він повинен, як керівник партії, прийти туди і задавати тон тій Верховній Раді. Тому що тону там ніхто не задає. Догорняк, догорняк, догорняк. Якби його команда була в Верховній Раді, радикальна партія Олега Ляшка, я думаю, вони заблокували б трибуну, вони оголосили б голодовку, вони не допустили б оцей зграї до розпродажу землі. Це зграя. Не допустили б ніколи, я в цьому переконаний. У кожній виборі сьогодні повинен подумати. Якщо ви хочете, щоб цей безлад припинився, щоб хтось відповідав за ці вчинки, то вони повинні проголосувати сьогодні за кандидатуру Ляшка.